Днями наші журналісти побували у морській авіаційній бригаді, де ознайомилися із ходом підготовки молодих льотчиків, роботою інструкторів парашутно-десантної служби флоту та на власні очі побачили, як в небі виконують завдання за призначенням екіпажі вертольотів та літаків Військово-морських сил України. З самого ранку на аеродромі Кульбакіно не вщухав гул гвинтів вертольотів. Пошуково-рятувальні Мі-14 та палубні К-27 раз за разом здіймалися в небо та, відпрацювавши визначені завдання, поверталися на злітну смугу для зміни екіпажу. Таким чином, за день у польотах взяли участь всі пілоти та штурмани гвинтокрилів морської авіаційної бригади. Значною мірою така інтенсивна бойова підготовка спрямована на покращення навиків молодих льотчиків, які свого часу звільнились в запас, а зараз за мобілізацією відновилися на військову службу та починають спочатку свою льотну кар'єру. Цього разу, зокрема, їхнім завданням було виконання практичних бомбометань. А починається льотна практика новачків з от таких от зависань над землею. Поки пілот не освоїть цього елементу, до самостійного виконання завдань його не допустять. Льотна підготовка проводиться відповідно до льотних курсів та програми підготовки льотчиків. Час тривалості та взагалі підготовка льотчика залежить від індивідуальних якостей в льотчика та його попередньої підготовки. Польоти виконуються майже постійно. Вся авіаційна техніка несе бойове чергування на даному аеродромі. Часто виконання завдань авіацією ускладнюється погодними умовами. Якщо досвідчений екіпаж літального апарату може впоратись з сильними поривами вітру, то майстрам парашутно-десантної служби флоту протидіяти цій силі природи навряд чи вдасться. Дочекавшись слушної нагоди для виконання стрибків, особовий склад швидко завантажується в літак Ан-2 та вирушає на потрібну висоту. Залежно від типу парашутних систем, десант по черзі залишає борт. Останніми з висоти понад 1000 метрів спускаються інструктори. Спортивні парашути значно додають їм швидкості та маневреності. Торкнувшись ногами землі, військові одразу збирають свої куполи, аби їх не підхопив порив вітру, та вирушають на укладку парашутних систем. Скажіть, будь ласка, як пройшов стрибок? Прыжок пішов дуже добре. Виконали прыжок з висоти 1200 метрів. З заданим заданням, так сказати, виконали. Хорошо, успішно. Прийшли в район старту, що від нас требувало. Варто зазначити, що за 2 роки після передислокації з окупованого Криму морська авіаційна бригада добре облаштувалася на новому місці базування. Самотужки та за допомогою волонтерів відновлені будівлі колись занедбаного військового містечка. Штатна техніка та бойові одиниці належно обслуговуються, аби постійно бути в готовності виконувати завдання за призначенням.